фіг пойму, що це таке. Чи це чиїсь лапки, блін? От що ти з ними зробила? Кульок якийсь, чи що? Коротше, якийсь пакет. Да, вони якось спутались кульком, якась вірьовка. Коротше говоря, я не можу їх відділити, розумієш? Була така нитка, як змішка. Я її порозрізала. Я її теж, останню, я тільки що відрізала. Ну що? Там ще якийсь кульок. Я не розумію, як його це відділити. Блін. Масіки, ну як вас тут розплутати? Підожди. Це якась головоломка. Я взагалі не розумію, блін, що за херня? Давай, короче, положим на это, вот на такую деревяшку сверху. Надюк. Вот сюда, сюда. И возьмем ножницы и аккуратно разрежем. Что разрезать? Они, понимаешь, там чи пузо, чи ножки, чи я не знаю, что там было. Да ничего, ну. Нет. Да закрою пока в амбаре, короче. Короче, сложнейшая была операция. Ситуация такая, что родились котята, связанные все пуповиной, короче. И запуталась, короче, еще веревка между пуповинами, когда нашли кошку там, где она спрятала котят. Короче, очень аккуратно разрезали ножиком все эти ножницами все пуповины. Короче, один котенок пострадал, но два котенка вроде целы, короче. Ну, вот такая ситуация, короче. Сложно-сложно все было. Но вы сами видели, короче, какая ситуация там. Два котенка уже мертвых. Это вот так вот нашли кошку с такими котятами. Вот такая беда у нее, короче, произошла.